Відтепер комп'ютерну томографію зможуть проводити і в Івано-Франківській обласній дитячій клінічній лікарні. Такий метод обстеження пацієнтів є швидший і дозволяє виявити навіть онкологічні захворювання. Алла Іваненко, дитячий гематолог, пояснює, томографічне обладнання дасть змогу виявити захворювання на будь-яких стадіях, від чого залежить ефективність подальшого лікування дітей. Спіральний томограф – це є велике щастя мати в своїй лікувальній установі. Ви знаєте, що в нашому відділенні діти лікуються, які мають рак, і без томографа немає кроку вперед. Тому що стадія захворювання дітям, які мають рак, і потім успіх в лікуванні залежить від того, як буде проводитися обстеження на томографі. Придбали томограф ще рік тому, проте обстежувати дітей на ньому почнуть лише цього року. Головний лікар Івано-Франківської обласної дитячої клінічної лікарні Радислав Котурбаш пояснює, щоб встановити таке обладнання, потрібно було не лише виділити окреме приміщення, але й провести у ньому комплексний ремонт. Це приміщення не було готове для рентгенобладнання, його треба було переобладнати, перемурувати стіни. І більше того, ви бачите справа стіну, ми повністю її розібрали для того, щоб завести сюди комп'ютер, потім знову встановлювати. І є нормативи для того, щоб встановити апарат, треба було витримувати певні місяці устойки підлоги. Обстеження на томографі проводитиметься з 8 ранку до 8 вечора, а вже з наступного року планується перехід на цілодобове обслуговування пацієнтів. Такі обстеження будуть безкоштовними, проте за розхідні матеріали потрібно буде платити, каже Радислав Котурбаш. Обстеження будуть безкоштовні за винятком розхідних матеріалів, які будуть куплятися, тому що вони не закладені в кошторис на цей рік. Якщо вдасться на 19-й рік закласти розхідні матеріали, це в основному ми плануємо 1000-1200 дітей в рік обстежити. 300 дітей з них буде потребувати контрасту, а решта всі будуть проходити звичайно. Вартість томографа – 9 мільйонів 800 тисяч гривень. Ще 1,5 мільйона гривень витратили на ремонт приміщення. Основну частину коштів було виділено з обласного бюджету, каже голова Івано-Франківської обласної ради Олександр Сич. З обласного бюджету пішло 9,5 мільйонів, а загалом сума становить більше 13 мільйонів гривень. Головне дбати за здоров'я до того, як його лікувати. Тому я закликаю батьків перш за все дбати про своє здоров'я і вчити дітей дбати за власне здоров'я, щоб менше довелося лікуватися тут і менше довелося коштів витрачати на таке обладнання. Хоч зрозуміло, що воно завжди потрібне. В подальшому обстеження дітей планують зробити повністю безкоштовними, без плати за розхідні матеріали. Проте навіть зараз ціна за обстеження є меншою, ніж в інших лікувальних закладах, у яких діє томографічний кабінет. Андрій Соломка, Денис Довган, телерадіокомпанія «Рай».